Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель». У студії Наталія Ігнатенка. Добрий вечір. Делегати від Гомельської області на 5-му всебілоруським народним сході сьогодні зібралися у обласному центрі. На порядку дня – аналіз соціально-економічної ситуації у регіоні і удакладнення питань, які необхідно обміркувати на форумі. Олег Сінцеров поцікавився виказаними думками. До початку 5-го Всебелорусского народного схода остается меньше, чем 2 тыдни. Нагадаем, его открытие призначено на 22 червня. Областный сход у Гомеля – это возможность для делегатов собраться разом и еще раз обмерковать питания, которые саправды хватит.